Другою по значенню святиною в ісламі є мечеть пророка, мир йому і благословення Аллаха. Вона знаходиться в Медині, першій столиці ісламської умми, куди зробив переселення пророк Мухаммед, мир йому і благословення Аллаха, від переслідувань меканців, курейшитів. Це відбулося в 622 році за юліанським календарем. Тоді він прибув до Ясрібу, стара назва Медини, де його урочисто зустрічали жителі міста. Його верблюдиця зупинилася біля дому одного сподвижника, Абу Аюба аль-Ансарі, де і вирішив зупинитися посланець Аллаха, мир йому. Поряд з будинком Ансара було звалище, яке використовувалося як випас для худоби, також там росли пальми. Пророк Аллаха, мир йому, захотів купити цю ділянку, яка була у власності двох сиріт – Сагля та Сугейля. Вони, в свою чергу, через повагу до пророка, мир йому, відмовилися брати плату і запропонували йому дану землю в дар. Але від цього відмовився сам пророк, мир йому і благословення Аллаха, і наказав виплатити їм суму в 10 динарів. Після цього мусульмани прийнялися розчищати землю, викорчовувати пальми та почали будівництво самої мечеті зі звичайної цегли. Всередині встановили пальмові стовбури, обмазані глиною, а дах був зроблений з пальмових гілок. Оздоблення мечеті було дуже скромним, всередині не було ніяких прикрас і малюнків, дух мечеті ніс скромність і простоту. Пізніше сам пророк, мир йому і благословення Аллаха, перебудував мечеть. Це сталося після перемоги над юдеями в Хайбері. І, врешті-решт, сам обранець Аллаха, мир йому, був похований біля мечеті, адже сказано «пророків ховають там, де вони померли». Поряд з кімнатою пророка, мир йому, знаходиться важливе місце для мусульман, куди намагаються потрапити прочани – Рауда. Місце між кімнатою пророка Мухаммеда, мир йому і благословіння Аллаха, і його мінбаром. Це місце він виділив особливо. Між моєю домівкою і мінбаром розташована Рауда, один з райських садів – Аль-Бухарі і Муслім. Загальна площа мечеті за часів пророка Мухаммеда, мир йому, становила 1050 квадратних метрів. Абу Бакр не перебудовував мечеть пророка, мир йому і благословення Аллаха, так як сам правив недовго. Але це зробив вже другий праведний халіф Умар ібн аль-Хаттаб. Він суттєво розширив мечеть, адже Медина продовжувала лишатися столицею халіфату. Мусульманська громада суттєво зросла, і, відповідно, мечеть вже не могла вміщувати таку кількість вірян. Що ж зробив Умар? Худжри, кімнати дружин пророка, мир йому і благословіння Аллаха, прилеглі до східної стіни, не були порушені. Двір був розширений на захід, і на північ були додані затінені аркади, реваки. Так що з півдня до території мечеті був приєднаний будинок Аббаса, нехай буде задоволений ним Аллах. У 3 стінах було влаштовано по 2 входи. Люди могли швидко заповнювати мечеть, коли чули заклик муедзіна. До того ж, при Умарі, нехай буде задоволений ним Аллах, були використані ті ж матеріали, що й за часів пророка, мир йому і благословення Аллаха. Через 12 років після перебудови мечеті Умаром ібн аль-Хаттабом, другий праведний халіф Осман, нехай буде задоволений ним Аллах, розширює мечеть майже на 500 квадратних метрів, використовуючи інші матеріали. Аркади, навколишній двір замикаються стіною з каменю, пальмові стовбури замінюються кам'яними опорами, зводиться дах з міцного тикового дерева, привезеного з Індії. У стіні кибли вперше споруджується міхраб, і понині відомий як міхраб Османа, нехай буде задоволений ним Аллах. У період правління Умара ібн Абдуль-Азіза мечеть пророка була перебудована заново і розширена. Стіни, споруди і колонни були зведені з каменю і цегли і облицьовані мармуром. Тоді ж були збудовані перші 4 мінарети мечеті пророка. За часів абасидських халіфів з 778 по 781 рік було проведено декілька реконструкцій мечеті, а також на території мечеті було побудовано спеціальну кімнату, куди було зібрано речі, які збереглися від пророка Мухаммеда, мир йому і благословення Аллаха, і його сподвижників, одяг, предмети побуту тощо. Над могилою пророка, мир йому і благословення Аллаха, була зведена 5-гранна споруда, пізніше перекрита куполом, який зараз зеленого кольору.
За правління династії мамлюків мечеть переживала важкі часи. В 1256 році в мечеті виникла пожежа, що охопила всю будівлю. Майже вся вона згоріла. Під час хаджу 1257 року халіф Му'тасим надіслав майстрів, інструменти та матеріали, щоб почати відновлення мечеті. Будівельні матеріали були надіслані з Ємену та Єгипту. За період мамлюкського патронажу в Аравії мечеть пророка, мир йому і благословення Аллаха, не раз ремонтувалася і оновлювалася. В османський період виділяються кошти для підтримки двох святинь, відбуваються перебудови, створюються вакфи по утриманню святинь і по забезпеченню прочан усім необхідним. Однак найфундаментальніші роботи були проведені султаном Абдуль-Меджідом, коли будівлю фактично було побудовано заново по частинах. Тобто старі стіни замінялися новими, більш фундаментальними. Величезна мечеть є справжнім шедевром інженерної думки. Вона має 10 мінаретів, висота яких доходить до 105 метрів. Підлоги і стіни архітектурної пам'ятки прикрашені різнобарвним мармуром. В наші дні комплекс включає 27 молитовних залів-двориків, кожен з яких покритий розсувним куполом. Також фішкою мечеті є гігантські парасольки, які розкриваються і закриваються протягом дня. На території мечеті пророка можна потрапити через 89 входів. Мечеть має сучасну систему кондиціонування. У прямокутні підстави 1000 колон вставлені спеціальні металеві решітки, і прохолодне повітря сюди надходить від станції кондиціонування, розташованої за 7 кілометрів від мечеті. Тому навіть в найспекотніший день всередині ніколи не буває жарко. Мечеть пророка завжди грала винятково важливу роль в житті мусульманської громади. Як це прийнято в ісламі, тут регулярно відбувалися релігійні обряди. В мечеті вчили студентів, працював суд, а також проходило громадські збори і свята. Поряд з мечеттю знаходиться відоме кладовище Бакі аль-Гаркат, де були поховані сотні сподвижників пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. Також мечеть має особливе значення і є місцем, де поклоніння Всевишньому Аллаху має надзвичайну силу, адже сам посланець Аллаха, мир йому і благословення Аллаха, сказав: «Молитва в мечеті пророка краще, ніж 1000 молитов, звершених в інших мечетях, крім мечеті Кааби». Аль-Бухарі, Муслім. Сьогодні Масджидун Набаві – діюча мусульманська мечеть і місце масового відвідування для прихильників ісламу з усього світу. Одночасно всередині мечеті пророка можуть перебувати до 600 тисяч віруючих, а під час хаджу їх кількість доходить до 1 мільйона осіб. Сучасний розмір мечеті пророка перевищує початкову будову приблизно в 100 разів. У нинішній час площа мечеті разом з територією навколо неї, призначеною для молитов, становить 400 500 квадратних метрів. Ця мечеть – символ сили ісламу, адже становлення ісламської громади і держави відбулося саме тут. Поява мечетей як культових і суспільних споруд, азану і багатьох інших законоположень ісламу з'явились саме в мединський період ісламу. І все це було безпосередньо пов'язано з мечеттю пророка, мир йому і благословення Аллаха, яку він побудував власними руками, яка стала серцем ісламської умми та яка є прагненням мільйонів прочан сьогодні і яка залишається символом слави Божої і його могутності.